площадками обласної ради і представників сільськогосподарських підприємств, фермерських і більших підприємств обласної ради досить суттєве. І ми готові бути площадкою звернень до будь-яких форм влади, президента, депутатів Верховної влади, кабінету міністрів, іншого, для того, щоб вносити зміни до законів і інших. Чому я так говорю? Тому що ви знаєте, що сьогодні Олег Васильович знаходить розуміння все-таки з нами. Тиск на фермера, який сьогодні залишився на селі практично сам, він уособлює в собі зараз і бувшого сільського голову, і соціальні служби, і владу, і будь-що, тому що до нього найбільше звертається. Люди, яких треба доставити в лікарню, пенсіонери, який сьогодні не має ліків, питання повернути дорогу і інше, це все падає на руки будь-якого фермера, який залишився на селі. І зараз його тиснути ще, податковим тиском, будь до мене також багато звернень, які сьогодні мають 5, 10, 20 гектар, а штрафу по паливо-мастильних матеріалів йому врізали по 500 тисяч і не знають, як із цієї ситуації вийти, то однозначно треба напрацювати з обласною державною адміністрацією, з депутатським корпусом, зміни до законів, які